Довгоочікувана відпустка Олени Мельник. Надюша, посмотри, що произошло. Я обгоріла вчора на сонце. Перетворилася на справжній жах. Надя, спасай! Але у 16-й... Ми склали такий список, чим можна допомогти при опіках. За допомогою звичайних продуктів харчування... Слідіть, щоб все красне було покрите. Ми врятуємо вас від сонячних опіків. Найкращий засіб, якщо ви обпеклися... Аби відпочинок прийшов добре. Мені подобається.